Сильна злива, яка сталася у Чернігові 30 червня та спричинила підтоплення та руйнування окремих приватних будинків, визнана надзвичайною ситуацією місцевого рівня. Таке рішення колегіально було прийнято 2 липня у міській раді. Григорій Годун каже, визнали це за кількома чинниками, зокрема за кількістю постраждалих. В Чернігові більше 100 осіб потребують одягу та інших речей. Тільки з вулиці Декабристів відселено 36 людей, і з кожним днем бажаючих переїхати у гуртожитки, які надає місто, стає більше. Ми можемо сьогодні визнати дану ситуацію як надзвичайна ситуація. По класифікатору, для того, щоб вона попала на місцевий рівень, нам потрібно, щоб збитки составили 1 мільйон 600 тисяч гривень. Ми зараз не можемо однозначно це прийняти, ми будемо збирати цю інформацію, і за один день ми не можемо. Ми сьогодні можемо тільки прийняти, що вона надзвичайна ситуація. По гуртожитку, який знаходиться на Текстильників 23, де пішли тріщини по будинку, сьогодні також працювали фахівці та визначалися, що робити далі. Встановити просто маячки, для того, щоб ми контролювали ситуацію, розкриваються чи не розкриваються ті 5 тріщин, які ми там знайшли. Після того, коли схлинуть дощі, нужно будет провести шурфирование вокруг фундаментов здания и понять их состояние. Потому что здание находится наполовину на грунте, а половину там есть подвальное помещение. Під час засідання комісії з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації вирішено, що усі постраждалі можуть звернутися до відділу звернень громадян міської ради або прийти до пункту обігріву, що розташований по вулиці Декабристів і де працюватимуть представники міської ради, та письмово звернутися стосовно руйнування житла чи його підтоплення. Заступник міського голови Андрій Черненко наголосив, що на вулиці Декабристів потрібно знести насадження, які ростуть на горі, бо ще одна злива і все це впаде на житло. Також треба вирішити питання з дорогами, а точніше з тотальним бездоріжжям, яке там є. Євгеній, якщо є можливість, і знайдіть цю можливість, от срізом хоча б ті ями, які там сумасшедші ями, що машина не може проїхати, засипати, тому що дійсно там народ пострадав, і доїхати скорої допомоги ніяк не можна. Іменно вулиця Декабристів, по Декабристів туди вище. Внаслідок надзвичайної події до медичних закладів потрапило 3 людини. Всі вони в задовільному стані, каже В'ячеслав Кухар. Начальник управління охорони здоров'я міської ради каже, стихія не оминула і деякі медичні заклади Чернігова. Третє поліклінічне відділення першої міської лікарні працює в обмеженому режимі через те, що приміщення знеструмлено. Був затоплений підвал. Рятувальники воду відкачали, проводяться роботи з висушування щитової. Тільки після цього в будівлі знову буде світло, а поки є певні незручності. Поліклініка працює, всі фахівці на місцях, медична допомога надається. На сьогоднішній день не проводиться УЗД-діагностика всім, але ж якщо є така необхідність, в інших корпусах будівлі ми таке дослідження робимо. Те ж саме стосується деяких оглядів певних вузьких фахівців, але ж для цього є допоміжна апаратура, яка допомагає їм розібратися в ситуації. За словами Владислава Кухаря, ситуація з третім поліклінічним відділенням тимчасова і повністю вирішиться вже в найближчі дні.